Крути. Березень 1918 року. Матері загиблих у Крутах юнаків приїхали на станцію, аби забрати тіла своїх дітей та поховати у Києві за християнським звичаєм. Вони довго шукали своїх синів, а тепер в покалічених тілах вони не можуть впізнати рідні обличчя. Ніхто не міг передбачити для цих молодих людей такого трагічного фіналу. Матері не можуть зрозуміти, за які гріхи їхні діти прийняли мученицьку смерть. До Києва відправляють 27 тіл. Хто ж вони, ці хлопці, чия загибель буде оповита таємницею майже до кінця ХХ століття? Це колишня станція Крути, 120 кілометрів на північ від Києва. Все так само, як і майже 100 років тому. Залізнична станція, поле, навіть вагон старий зберігся. У січні 1918 року все довкола було залите кров'ю. Жертви страшного бою з більшовиками – 17-літні українські студенти. Впродовж 70 років про цю жорстоку трагедію мовчали. А в 90-х про неї стало говорити так багато, що з'ясувати, що ж сталося насправді і чому під багнети більшовиків пішли юнаки, здається неможливим. Але ми з'ясуємо деталі і розповімо вам, як все було насправді. Київ, 1916 рік. Григорій приїхав до Києва з маленького села на Старосамбірщині, що на Галичині. Перша світова війна перетворила його рідну землю на кривавий театр воєнних дій. Багато його земляків тепер шукають порятунку на Надніпрянщині, куди ворог поки не дійшов. Ось вона, Велика Україна, про яку так багато розказував йому батько. Народжений на Галичині хлопець ніколи не бачив таких просторів, такого високого неба. Гриньо впевнений, що він обов'язково виконає обіцянку, яку дав батькові – продовжити навчання, закінчити гімназію і бути інженером на залізниці. Хлопець поки що не здогадується, що здійснити задумане йому вдасться не скоро. На так званій Великій Україні гімназій замало. Плата за навчання обмежує доступ до освіти половині бажаючих вчитися. До того ж, Гриньо володіє українською і польською, а в гімназію приймають тільки зі знанням російської. В 1917 году отделом просвещения Центральной Рады была создана вторая украинская гимназия. На самом деле киевляне смеялись на тему ее создания, считали, что никто туда не пойдет учиться, так как все преподавание было на украинском языке. Но несмотря на это, туда бы записалось больше 200 человек. И, в общем-то, дети интеллигенции, киевской интеллигенции, переводились із імперських школ во вторую київську гімназію. Ініціаторами створення української школи стала київська інтелігенція. Друга гімназія розташовувалася у приміщенні художньої школи біля Сінного ринку. Навчання тут розпочалося 4 вересня 1917 року вступними іспитами. Першими учнями стали діти ініціаторів розбудови національної освіти. Через брак місць учням доводилось займатися тільки у другу зміну з 4 до 8 години вечора. Григорій був одним із небагатьох некиян, кому пощастило вступити до нової гімназії. Незручності його не бентежили. Адже здійснилася його давня мрія – вчитися рідною мовою у найкращих викладачів.
Нова гімназія знаходилась у цій будівлі. Умови, в яких навчались учні, сміливо можна назвати спартанськими. Тут не було навіть парт. Про підручники української годі й говорити. Отже, обходились лише зошитом та ручкою. Латину читав Микола Зеров. Перекладач латиномовних текстів Григорія Сковороди. Олександр Грушевський, брат Миколи Грушевського, викладав історію. Лекції з математики, фізики та космографії читав Григорій Холодний, чиїми перекладами наукових термінів українською користуються навіть сучасні вчені. У другій українській гімназії цікавіше, аніж деінде. Хлопці і дівчата тут вчаться разом. Це був нечуваний експеримент, як для того часу. Але запровадження спільного навчання мало прозаїчне пояснення. Для відкриття гімназії окремо, для дівчат і хлопців, бракувало коштів. У гімназії у Григорія дуже скоро з'явилися нові друзі. Знайшов серед них і земляків, таких самих, як він, які тікали на схід від війни. Студентство – це ж не я, якесь само по собі група чи структура, чи що-небудь таке. Воно і було зрізом взагалі загального суспільства. Тобто там були і українського, так сказати, налаштовані студенти, і були російського монархічного якогось, скажімо, напрямку, і були, і був баласт такий середній, який чекав, де буде зручніше і куди можна повернутися, і що зробити. Так що, але активна частина студентства якраз була українською. Тому що тим неактивним у них все було, знаєте, була і державна мова, і були всі можливості навчатися, і досягнення батьків, і їм світила якась кар'єра. Наприкінці 1917 року у Києві зосередилися сотні тисяч втікачів з Росії. Колись заможні і благополучні, вони тепер змушені рятуватися від руїни жовтневої революції. Наплив іммігрантів восени 1917 року призводить до того, що населення Києва збільшується майже удвічі. Біженці з Москви і Петрограду знаходять у південній столиці відносний спокій. Їм здається, що звірства балтійських моряків, на плечах яких більшовики дорвалися до влади, лишилися у минулому. Навіть у київських газетах про російську революцію не пишуть. Міщани також не хочуть цікавитись подіями, які відбуваються десь там, далеко на півночі. Вони вважають, що їхньому спокою нічого не загрожує. Учні другої української гімназії не підтримують міщанських настроїв. Вчителі культивують в учнях відданість батьківщині, наполягаючи на тому, що від рівня їхньої освіти залежить майбутнє країни. Адже на їхніх очах твориться історія незалежної України. У лютому 1917 року, на хвилі буржуазної революції в Росії, Україна дуже швидко проголосила автономію. Коли ми говоримо про 17-й рік, то потрібно усвідомити, як буквально за кілька місяців відбулася шалена українізація, світоглядна українізація в містах студентської молоді, шкільної молоді, молодої професури, молодих чиновників. Це був дуже стрімкий процес і, безперечно, він тягнув за собою і героїчні такі приклади, пориви. Перша за сотні років українська влада отримала назву Центральна Рада, яка розташовувалася у приміщенні педагогічного музею. Вхід до новоствореної державної установи для всіх вільний.
Саме тут гімназисти проводять увесь вільний час. Прислухаються до промов перших українських міністрів та парламентарів. Обличчя членів уряду для них добре знайомі. Михайло Грушевський, майбутній президент УНР, особливо популярний серед гімназистів. Адже він – брат їхнього викладача історії. Потрібно усвідомити час виборювання незалежності, що воно собою уявляло з 17-21 роках. Це був величезний сплеск романтизму, ідеалізму. І зрозуміло, що, як правило, це в першу чергу чіпає в молодь, чіпає молодший вік. Гришко ловить кожне слово з трибуни. Він не має терпіння чекати вечірніх газет. Усі новини хоче отримувати з перших рук. Так хлопцеві пощастило бути присутнім при проголошенні незалежності України у січні 1918 року. Але сьогоднішнє оголошення вибиває ґрунт з-під його ніг. Текст повідомлення закликає: «Прийшов грізний час для нашої батьківщини, який може призвести Україну до страшної руїни. Записуйтесь до курення січових стрільців». Начебто усе було так добре. Перша українська влада, країна вперше за 300 років на старті розбудови незалежності, українські школи, відкритий уряд, а тут пишуть про війну. Закликають повстати на захист батьківщини зі зброєю в руках. Але проти кого? На січень 1918 року російські більшовики вже зуміли закріпитися у Східній Україні. У Харкові проголошено Українську Радянську Республіку. Наступний крок – встановлення радянської влади у Києві. Мета більшовиків – захопити Україну, без потенціалу якої революції загрожувала голодна смерть. Володимир Ленін у маніфесті до українського народу засвідчує, що радянська Росія не змириться з існуванням незалежної України. 25 грудня 1917 року 30-тисячна російська армія вирушила з Гомеля і Брянська на Україну. В напрямах Чернігів-Бахмач, Глухів-Конотоп, Харків, Полтава, Лозова. Одночасно по містах Лівобережжя було організовано повстання місцевих більшовицьких груп диверсантів, які діяли і в деяких українських гарнізонах. 26 грудня 1917-го більшовики зайняли Харків і, наступаючи звідти, захопили Лозову, Катеринослав, Олександрівське, Полтаву. Брянська група захоплює Глухів і Конотоп. Одночасно група Михайла Муравйова, наступаючи з Полтави, захопила Ромодан, а звідти рушила на північ, тобто на Бахмач, де 27 січня зійшлися три російські групи, які почали наступ на Київ. І от коли почалися рушити перші загони російські військові на Україну з буцімто братньою, демократичною, трохи не соціалістичною Росії, це викликало величезний революційний, творчий, романтичний порив. І відразу, здається, 5 січня вже було надруковано відозва, резолюція самих студентів до своїх побратимів з пропозицією записуватись в студентський курінь. Центральна рада в паніці. Захищати нову владу нема кому. Регулярної армії, як такої, не існує. Тепер на кожному кроці оголошення. Вони з'являються у всіх місцях, де збирається найбільш свідома учнівська молодь. Головний принцип агітації – боротьба із байдужістю. Не стати січовиком означає лише одне – зрада Україні. Тепер Григорію здається, що він краще за інших розуміє, що відбувається. Більшовики йдуть не просто з війною. Вони грабують хліб в українських селян і без усякої плати вивозять його в Росію. Вбивають неповинних людей. Більшовики не допустять, аби Українська Народна Республіка стала самостійною державою. Але Україну є кому захистити. Григорій закликає всіх своїх товаришів не зволікати і записуватися до студентського курення. Вони могли не піти туди.
Вони ж добровільно записалися. Вони були не записуватися, а собі піти там десь в ресторанчик чи ще куди бути і так далі. А вони свідомо пішли захищати свою батьківщину, свою ідею. Гришко добре знав, що таке війна. Адже він був походженням з Галичини, де під час Першої світової армії воюючих сторін палили українські села, заарештовували тисячі селян і відправляли їх у табори інтернованих. Він і тоді не мирився зі свавіллям загарбників. Якось Гриню побачив, як офіцери почали знущатися над його літнім сусідом і без вагань кинувся на допомогу старому. Саме за це ледве не поплатився життям. Того разу йому пощастило. Читаю газети того часу і таке враження, що дорослих людей охопив масовий психоз. Тут тільки і пишуть про те, що немає жодних сумнівів, що українську новостворену республіку врятують студенти-патріоти, які обов'язково переможуть професійну армію червоних балтійських бойовиків. Якщо хтось з українського студентства не збирався ще боронити збройно незалежність, то це був моральний осуд всередині. І впритул до того, що студенти, самі студенти, оголошували йому бойкот. Для підготовки студентів на захист Києва Центральна Рада навіть організувала військові курси. Григорій із рештою добровольців оселяється у казармах Костянтинівського військового училища. Йому одразу довірили очолити чоту – команду з 30 чоловік. Для підготовки військовиків були спеціальні військові школи, школи прапорщиків, якісь курси. А навіть в Російській імперії всі ці курси були абсолютно прискорені. Тобто треба було людей швиденько підготувати, дати їм якісь ази і послати в армію, а вже війську вони практично набували досвіду і від власних дій, від оточення і так далі. Так само і з цими, ж студентами-крутянцями. Замість занять в гімназії тепер військова підготовка, досвіду якої майже ніхто не має. Навчання відбувається у стрімкому темпі. Добровольців учать поводитися зі зброєю, навичкам багнетної атаки, а також основам рукопашного бою. Тепер замість завдань викладачів – команди офіцерів. Досвідчені військовики, загартовані у боях Першої світової, знають, як швидко перетворити на солдат хлопців, які ніколи не тримали у руках зброю. Адже вони навіть в гімназії не займалися фізичною підготовкою. Такі заняття останнім часом було скасовано. На озброєнні січових стрільців переважно була зброя, котра використовувалась під час Першої світової війни. Якщо говорити про автоматичну зброю, то це переважно карабін «Штайрман-Ліхер» М1895 або просто «Манліхер» чи «Манліхерівський». Недолік цієї зброї – чутливість до забруднення. На ствол карабіну закріплювався багнет. Григорій не вирізняється серед інших фізичною витривалістю. Але він, стиснувши зуби, старається щодуху. Ще й іншим показує приклад. Після занять Гриньо та інші незвичні до військового життя юнаки падають з ніг. Зціпивши зуби, хлопці готуються до війни. За право мати батьківщину. Зрозуміло, що там не було всі такі вже прямо, знаєте, що тризу собі тут не малювали на грудях. Але вони розуміли, куди вони йдуть, чого вони йдуть і чого вони прагнуть. Розпорядження про фінансування армії добровольців не існує. Студентам курення виділяють місце в казармах Костянтинівського військового училища. Озброєння та обмундурування видається із залишків армії УНР, котра на той час була демобілізована і майже вся розійшлася по домівках. Через те і зброя, і одяг добровольців не є однорідними. До того ж, сама зброя не в належному стані. Частина гвинтівок і ржаві. Навіть панцирник добровольці зробили самі, поставивши гармату на залізничну платформу. Кияни підгодовують новобранців усім тим, що тільки можна зібрати.
Курс молодого бійця тривав 10 днів. 27 січня стало відомо, що більшовики повели потужний наступ у північному напрямку. Якщо не зупинити ворога, дорога на Київ відкрита. Грицько потрапляє до першої сотні, яка отримує наказ виступати. Вирушати треба негайно. Ніхто не може навіть уявити, що ж насправді чекає цих молодих хлопців. Григорій лишає у Києві найдорожче, що в нього є. Звичайно, вони були романтиками, тут треба це визнати, але їхній романтизм, їхній ідеалізм якраз і був тим основним джерелом тієї пожертви. Бо якби не було цього, то вони не пішли б під крути. Для охорони північних кордонів України на станції Бахмач із середини грудня 1917 року перебував український гарнізон у складі 400 випускників першої Київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького. 26 січня прийшло повідомлення від командира цього загону Аверкія Гончаренка з-під Бахмача, що негайно потрібна допомога проти більшовицьких загонів, що нападають. А вже 27 січня прибуло підкріплення. Перша сотня новоствореного студентського курення. До цього часу невідомо, чому на кордон відправилася тільки перша сотня. Невже залізничники знайшли тільки один вагон для переправки підкріплення, розрахований на перевезення 130 чоловік? Враховуючи, що у цей момент Київ в терміновому порядку евакуювався, припущення, що не було вагонів, може виявитися і не таким вже нереальним. Вони кинули цим хлопцям кістку. Ця кістка – це дуже гарна ідея, незалежна українська держава. Але за цим далі була порожнеча. УНР свідомо обманула молодь? Навряд чи це було так. Кинути на знищення молодих людей, які були єдиними, хто беззастережно вірив та підтримував уряд УНР? Тоді, можливо, це помилка. Спробуємо розібратись, хто або що криється за хибами влади. Авторитетний військовик Петлюра, за яким стояла армія УНР, не міг протистояти гуманітарному лобі. Опонентом Петлюри був голова уряду Володимир Винниченко, естет та інтелектуал. Він вперто не хотів звертати увагу на брутальну реальність і проводив політику мирного розвитку України як держави, якій війна не загрожує. Таку позицію підтримував багато хто з членів уряду, згуртований спільним світоглядом пацифістів. Протистояння призвело до відставки Петлюри з посади голови секретаріату військових справ, розпуску армії та втрати військових фахівців. Адже в січні 1918 року перед загрозою миттєвої більшовицької окупації Центральна Рада навіть не спромоглася проголосити мобілізацію. Натомість кинула клич до патріотів, та й то лише в Києві. В результаті на фронт вирушив останній резерв – студенти січового стрілецького курення. Курінь мав на меті допомогти українським частинам утримати станцію Бахмач. По дорозі до них надійшло зведення, що в Бахмачі уже ворог. Тому загін зупинився відразу за Ніжином на станції Крути. Не сподівався командир на таке підкріплення. Різнобарно вдягнені, аби як озброєні молоді хлопці. Серед інших він раптом зустрів молодшого брата, студента третього курсу медичного інституту. Деякі з новобранців ще мають зовсім дитячий вигляд. Сотник Гончаренко наказує зайняти оборону та готуватися до бою.
Тепер крути обороняють 18 кулеметів, 500 молодих вояків і 20 старшин. До їхнього складу входять і 130 студентів. Новобранці, зрозуміло, навіть не обстріляні. А їхні більш досвідчені товариші по зброї змучені нескінченними боями. Але їм, попри все, потрібно утримати станцію. Перемога під Крутами може дати шанс відбити Бахмач, зруйнувати колії і почекати підтягнення до Києва військових частин з регіонів. Поразка відкривала ворогові шлях на столицю. Чому от станція Крути? Чому залізниця і так далі? Ну, тому що тогочасна війна велася навколо залізниці. І хто контролював станції, той контролював пересування військ. Більшовики рвуться до Києва. Вони мають задачу закріпитися на станції Крути, а для цього потрібно знищити бійців Аверкія Гончаренка. На озброєнні червоногвардійців – панцирник і 3000 солдат на чолі із Михайлом Муравйовим, радикальним противником ідеї української незалежності, прибічником методів терору і насилля. Січовики палять вогнища, інакше землю не розморозити. Риють укріплення для вогневих позицій. Укріплення для кулеметів облаштовуються через кожних 50 метрів по всій лінії фронту, протяжність якої становить 3 кілометри. Відкрите поле. Грицько разом із товаришами увесь день працює на вітрі та холоді. Першу атаку війська передового загону Червоної армії Гончаренко разом із студентською сотнею відбиває. З боку юнкерів та бійців студентської сотні – мінімальні втрати. Більшовики втрачають набагато більше. Майстерна влучна стрільба підопічних сотника Гончаренка із саморобної гармати, що привезли з собою студенти, не дозволила взяти Крути одним наскоком. Григорій разом з іншими отримує відпочинок, стомлений, але рішуче налаштований боротися далі. Перша перемога дала впевненість у своїх силах. Тепер він – обстріляний боєць. Вони справді не були підготовлені в військовому плані. І тут хіба що, крім деякої підготовки, яку мали курсанти юнацької школи військової, а студентство, учні гімназії, вони не мали підготовки. Але в них цю підготовку заміняв той патріотичний дух та любов до України і самопожертва. Вони були ім'я України поставити своє життя замість ось цього необхідного досвіду військової справи. Тим часом червоні швидко оговтуються. Основні сили до них підтягуються у стрімкому темпі. Тепер проти 500 українців виступає кількатисячна, до зубів озброєна армія більшовиків. Червоні обходять українські загони з лівого флангу. Гончаренко у гуркоті гармат у січневих сутінках погано контролює ситуацію. Але він адекватно оцінює нерівність сил і переходить до завчасно підготованого організованого відступу. Поранених і тіла убитих забирають із собою. Але під шквальним обстрілом не можна затримуватися ані на хвилину. Миттєва затримка означає смерть. Недосвідченість спричинилась до того, що деякі з них під час відступу, під час організованого відступу, відступу за командою, ну, не змогли правильно вийти на вказані позиції, заблудилися. Готуючись до бою, бійці Гончаренка розбилися на 10 рот та розосередилися вздовж 3-кілометрової лінії фронту. Брат сотника і Григорій опинилися в одній роті, позиція якої виявиться для хлопців фатальною. Від ешелону вони знаходяться дуже далеко. У сутінках розгубилися і переплутали орієнтири, вогні ешелону і світло у вікнах станційної будівлі. Замість того, аби рухатися до потягу, готового до відступу, вони вирушили на залізничну станцію Крути. Їх там зустріли більшовики. Більшовики після бою під Крутами втратили пораненими і убитими більше 1000 бійців. Такі масштабні жертви червоні виправдовували тим, що їм, мовляв, довелося воювати проти досвідчених вояків Петлюри. Коли ж вони побачили, що їхнім ворогом було студентство, то вони оскаженіли від люті.
Помстою більшовиків за власну безпорадність став розстріл полонених бійців студентської роти. Останніми словами у житті Григорія стали рядки гімну «Ще не вмерла Україна». Ребятами жутко издевались. Им выкалывали глаза и вырезали красные звезды на спинах. В результате опознать их было очень сложно. Только местные жители, когда армия отошла, насыпали довольно высокий курган, чтобы хоть чуть-чуть сохранить память о том, где они находились. Ані сотник Аверкій Гончаренко, ані юні добровольці зі студентського куреня не уявляли собі, наскільки важливу роль зіграв їх короткий та кривавий бій для держави. А поки... Дорога до Києва Муравйову була відкрита. Крім бою під Крутами, інших великих сутичок вже не було. 8 лютого 1918 року більшовицькі війська вступили до міста, де одразу почався червоний терор. Коли більшовики захопили Київ, то вони розстрілювали на вулицях просто за українську мову і тих, кого вони вважали інтелігентами. Тобто тих, хто був схожий на студентів, на викладачів, тобто на людей з вищою освітою. Арешти і розстріли в Києві тривали без перерви 3 доби. Дніпровські пагорби просякли кров'ю. Перша більшовицька окупація залишила по собі на вулицях Києва більше 30 тисяч трупів. Будинок анатомічного театру, там тепер музей медицини на вулиці Богдана Хмельницького, був забитий трупами по горище. Через 26 днів, 2 березня 1918 року, Київ звільнено від більшовицьких окупантів. Виникає питання, яким чином УНР вдалося відновити свою владу, якщо потужної армії республіка не мала? Та як вдалося членам українського уряду уникнути червоного терору? І врешті-решт, який стосунок до цього мали бійці студентського куреня? Повернімося до подій січня. Ці 9 січня стався бій під Крутами. У випадку перемоги більшовиків червоні мусили з'явитися в Києві через кілька годин. Але Муравйов входить до столиці лише 7 лютого, більше аніж за тиждень. Що ж зупинило потужний наступ багатотисячної армії? Причина затримки – професійно спланований і завбачливо підготовлений відступ бійців сотника Аверкія Гончаренка. Він був військовим старшиною, досвідченим. І тому вони, ці юнаки, діяли на полі бою за законами тогочасного військового мистецтва українського. Сотник Гончаренко зі своїми бійцями здав станцію Крути, але йому вдалося зупинити більшовиків завдяки стратегічному маневру. Окрім зведення лінії оборони, бійці під командуванням сотника знищили залізничне полотно, яке підходило до станції Крути зі сторони Бахмача. Всі запаси рейок підірвали. Верхня будова колії руйнувалася шляхом підриву стиків в шаховому порядку. І коли на станцію Крути прийшли потяги із червоногвардійцями, виявилося, що продовжувати рух вперед вони не можуть. Колія розібрана, станція знищена. Для її відновлення потрібно знайти рейки та, головне, фахівців-залізничників. Вирішення цих проблем загальмувало переможний рух червоних більше, аніж на тиждень. Бій під Крутами, який би він не був короткотривалим, але він виграв для України час. Виграв той час, завдяки чому Україну визнали згодом в світі як незалежну державу. І це один момент. І другий момент важливий, що бій під Крутами, який би він не був короткотривалим, він показав українському народу, що молоде плем'я, яке піднімається, ота
ті паростки, так би мовити, української збройної сили, українського патріотизму, вони є, і це запорука майбутньої незалежної України. За день до бою в Крутах уряд УНР та адміністрація встигають врятуватися. Переїжджають з Києва до Житомира. Якби бійці студентської сотні під Крутами не затримали більшовиків, війська Муравйова опинилися б у Києві за 2 години після бою. Швидко б наздогнали уряд Винниченка, знищили офіційну столицю УНР Київ і проголосили б перемогу над незалежною Україною. Але за цей тиждень, поки більшовики б'ються над відновленням залізничного полотна, Центральна Рада не лише переносить столицю до Житомира, тим самим зберігаючи всі ознаки державності, а й відправляє українську дипломатичну місію на Захід. Центральна Рада, делегація Центральної Ради, точніше в Бересті, зуміли переконати мирні делегації 4 центральних держав – Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії, Туреччини – в тому, що Українська Народна Республіка як самостійна держава існує і її треба визнавати. Вперше від часів гетьмана Івана Мазепи Європа визнає державність України. Як наслідок, УНР отримала допомогу військ союзників, які одразу рушили на Київ. Українське військо теж перейшло у наступ. Так, 2 березня було звільнено Київ. Уряд повертається до столиці, влада УНР поновлюється. За тиждень на переговорах, де було підписано Брестський мир, що поклав кінець Першій світовій, Росія зобов'язується негайно укласти мир з Українською Народною Республікою. Потрібно зазначити, що українська влада не стала зволікати з відзнакою тих, завдяки кому вона встигла врятуватися. Нам, на жаль, нічого не відомо про нагородження Аверкія Гончаренка орденом чи медаллю. Після палкої промови Грушевського всі тільки й почали говорити про 300 хлопців, які загинули під Крутами. Їх визнали героями на найвищому рівні. Дійсно, за даними зі спогадів Аверкія Гончаренко, у Крутах з 500 українських бійців загинуло 290. Неточність 290 чи 300 легко пояснити зручністю і яскравістю цифри 300. Наскільки я знаю діаспорну літературу, то там згадується завжди про сили, так би мовити, студентського коріння близько 600. Оце цифра така. Ні про які тисячі я ніколи не чув. Я знаю про що кілька сот. Міфологія, точніше, героїзм витворив міфологію за аналогією тих 300 спартанців, які колись зупиняли персів у Греції. Однак є і принципова відмінність. До складу загону спартанців увійшли виключно особисті охоронці царя Леоніда, загартовані і кращі з кращих. В українському випадку необстріляні студенти студентського курення та бійці сотника Гончаренка, які, до речі, були не набагато старшими за добровольців. Будь-яка смерть – це вселенська трагедія, і треба хреститися, коли ми говоримо про смерть окремої людини. В бою під Крутами загинуло 290 юнаків. Де були поховані тіла 250 бійців, яких вдалося вивести в ешелоні сотнику Аверкію Гончаренка з поля бою, невідомо. На Аскольдовій могилі урочисто поховали лише 27 бійців роти, замордованих на станції Крути більшовиками. Але у 1934 році радянська влада знищила і цю останню згадку про героїв. Після того, як меморіал було зруйновано, родичі таємно рятують тіла, аби кістки безневинно закатованих хлопців не розтягнули пси по дніпровим пагорбам. З'ясувати, хто і де сьогодні похований, неможливо. Бо у труну, бувало, клали не одне тіло. Так чи інакше, загиблі під Крутами перетворилися на містичний міф. Вони начебто залишилися у рідному місці, але де їх шукати, ніхто не знає. Хлопці більше знані та відомі як міф героїчний. Безперечно, це стало міфом і міфом для виховання в подальшому. В Галичині під Польщею
для виховних таборів. Зрештою, в УПА так само один з загонів називався «Крути» для виховання юнаків в тій же діаспорі. Ну і ми, коли боролися за незалежність студентами, то я пригадую, в 90-му році у нас якраз була перша ідея встановити пам'ятник на честь загиблим під Крутами. Для когось хлопці, що загинули під Крутами, сьогодні є героями. Хтось не визнає подвигу у безглузді загибелі із завідомо сильнішим ворогом. Ми ж, намагаючись з'ясувати, що рухало цими людьми насправді, вирішили звернутися з фотографіями юнаків до фахівця, який тлумачить риси обличчя, аби визначити справжні мотиви вчинків цих людей. Ось фото Григорія Піпського, прототипа Грицька. Вот такие люди, они обычно используются в каких-то, если они попадают в систему какую-то, которая использует таких людей, они используются как что-то первое, то есть как что-то, что принимает на себя основной удар, потому что они не понимают угрозы, они могут оценить, и они не пытаются ничего оценить, они делают то, что от них требуют обстоятельства. Вдалося визначити і спільну рису для членів студентської сотні, фото яких нам вдалося розшукати. Воспитывали их в другом русле, воспитывали их в плане быть порядочным, честным и прививали какие-то вещи, которые должны быть фундаментальные в идеальном человеке. Знаете, порядочный, честный, открытый, готовый помочь, готовый броситься там на защиту. Ті, хто вижили під Крутами, продовжили боротьбу за незалежну Україну. Вони взяли участь у боях з більшовиками на вулицях Києва. А потім у відступі українських військ на Поліссі. Учні 2-ї Кирило-Мефодіївської гімназії, які уціліли в боях, вже у березні повернулися до Києва і успішно закінчили навчання. Більшість з тих юнаків залишилися на батьківщині і згодом оселилися у радянському Києві. Але про їхню подальшу долю також нічого не відомо. Самі ж січовики, аби врятувати собі життя за радянської влади, воліли не розповідати про себе навіть власним дітям. Чергова сторінка історії України була переписана. Але нічого немає таємного, аби це рано чи пізно не вийшло наяв. З відродженням незалежності України про героїв Крут згадали. Меморіал на Аскольдовій могилі відновлено. І стоятиме він доти, доки буде жива пам'ять про пролиття молодої крові в ім'я вільної та незалежної України.